люди, які спілкуємося з туристами, і знову ж таки потенційними туристами, або ж з туристами, які сюди приїжджають, шукаємо відповіді на те питання, як зробити, як привідкрити Луцьк для туристів. Це таке видання, що хочеться взяти до рук. Воно дуже гарно оформлено. І крім того, тексти вони є легкими, вони є художніми. І прочитавши текст, його зрозуміє дитина, його і зрозуміє дорослий. Одна з найкращих таких подій нашого цього туристичного сезону, саме видавництво цієї поліграфії. Українською мовою тираж 3 тисячі примірників. І кожного англійською і польською по 1000. Польща – це є одна з наших цільових аудиторій, а всі інші країни здебільшого розмовляють англійською міжнародною мовою. Тому ми підготували в 3 мовах і хочемо далі розвивати і відповідно підготувати можливості в перспективі і німецькою мовою. Хочемо, щоб дійсно турист знайомився з Луцьком, починав своє знайомство саме з цієї абетки, бо вона написана просто, доступно і водночас захоплююче. І хочемо, щоб сам лучанин якомога більше інформації черпав теж з цієї абетки. Бо насправді, напевно, 90% що тут написано, кожен пересічний лучанин і не знає.